британський прем'єр заявив, що Лондон екстрено відправив бойові кораблі та атомні субмарини у Баренцеве море, аби допомогти захиститися Норвегії і протидіяти агресії Путіна. Нюанси розповів The Telegraph, який написав, що Велика Британія фактично зірвала секретну операцію Росії в цих водах. І більше того, британський міністр оборони Джон Гіллі повідомив, що Королівський флот та союзники протягом місяця стежили за російською ударною ядерною субмариною типу «Акула» і 2 шпигунськими підводними човнами в Північному морі, які загрожували в підводній інфраструктурі. І це чуть не довело до прямого боєзіткнення. В мене питання. Росія тестує на тлі заяв Трампа про вихід з НАТО, чи це навпаки така загальна гра? Що відбувається? Тому що мені відомо, що це сприймається не як гра, а кораблі, які були відправлені, поставлені були на бойове чергування, і більше того, були готові використовувати, скажімо так, прямий вогонь на враження в разі необхідності. Таке, це на тестування не дуже похоже, але ніхто не знає, яка велика глобальна гра. Може там десь Трамп Путіну потелефонував і каже, слушай, там збодрі. Що відбувається? Це ми, може, дізнаємось коли-небудь з роками, так само, як зараз всі дружньо слухаємо розмови Сіяртра з Лавровим, і навіть пакт, можна там так скромненько сказати, при всій величині цих 2 фігур пактом це назвати складно, мабуть, занадто буде для них комплементарно, але такий договорнячочок між собойчик, який було ними обговорено і, власне, імплементовано по дестабілізації Європейського Союзу і координації зусиль і співпраці між країнами, зокрема і в частині протидії Україні. Але повертаючись до півночі, ми, можливо, щось таке дізнаємось коли-небудь потім, що Трамп телефонував Путіну і дійсно щось подібне казав. Як на мене, це ніякі не тестування і ніякі не окремо взяті провокації. Це частина постійної рутинної роботи Росії по реалізації їх стратегії, по, якщо не домінуванню, то серйозній стратегічній присутності в північному регіоні. Мається на увазі північний торгівельний шлях, Арктика. Вибачте, що переб'ю, а якщо нерви у когось не витримають і дійсно буде натиснутий пуск, що буде далі? Третя світова? Ні, не буде. По-перше, Путін мріє, і про це він фактично опосередковано говорив, а частина представників його, екс-представників команди, в основному, то, що говорили прямо, що Путін буквально з вологими долонями думає про Карибську кризу 2.0. І він завжди намагається діяти саме через цю модель. Що тоді а-ля Заря дрогнув Радянський Союз, мали дрогнути Штати. І він не безпідставно вважає, що зазвичай Захід якраз включає задню. І тому він ескалює ситуацію, він погрожує, доводить її до ситуації а-ля Карибської кризи. І на півночі так само Путін буде діяти. А що буде, якщо отримає по зубам? Бо брити чудово розуміють, що росіянам треба бити по зубам. Згодовувати, спасувати перед ними не можна. Якщо Росія отримає там по зубам, то відповзе і все. Скажуть, що це була провокація британська, наш корабель, там підводний човен, надіслав сигнал про те, що у нього були проблеми, якісь він заблукав, або він здійснював стандартний прохід, нічого ніде там не робив і ніякої шкоди не наносив, а оці негідники віроломно, британські вооружені сили, і так далі. А все, як вони люблять. І нічого відповзуть. Згадай, коли британський корабель пройшов через українські територіальні води близько Криму, ще до повномасштабного вторгнення, після російської окупації Криму. І що росіяни зробили? Підняли літаки, кораблі, спостереження, берегові комплекси, на радарах наводили ракети, щоб спрацьовували системи виявлення на кораблі британському, але вони собі йшли спокійно курсом. Почали бомби кидати прямо по курсу корабля, але на відстані, щоб, не дай Боже, не зачепити корабель. І в результаті все, вони собі пройшли, Росія весь цей театр завершила і сказала, от якщо би ще, то ми б тримайте мене семеро. Так і тут. Бо Росія в реальності не готова до прямої конфронтації і не готові до того, щоб по-серйозному
впрягатися там. Їх розмотають доволі швидко на морі, особливо на півночі. От що, а це зроблять. На суходолі Росія страшна до сих пір. В кіберпросторі, в інформаційному просторі, когнітивній війні, в багатьох доменах, якщо говорити професійною мовою, Росія дійсно достатньо могутня і страшна для Заходу, прямо кажучи. Але от на морі, ти, Борислав, дуже ерудована людина з точки зору історії. Згадай, які морські битви або морські війни Росія вигравала. Ну, давай згадаємо. Наприклад, Цусіма, Порт-Артур. Ні, це не те. Крим, теж. Ти знаєш, якась, от щось не співпадає. До речі, потішний флот Петра І біля палацу. Оце було, але це ж потішні війська були, а не справжні. Ну, просто, розумієш, по воді не плавають, по воді ходять. А якщо плаває, то це росіяни. Я зрозумів. Тут питань немає. Але дивись, росіянами у нас теж є деякі проблеми. Депутати проголосували за 1,5 закони. Проголосували нарешті за один закон, який потрібен був МВФ, за другий закон в першому читанні, бо є велика кількість питань. Закон про ФОПи навіть не подали, а закон про посилки і зняття з них льготи на 150 євро взагалі прибрали, щоб, не дай Боже, нікого не дратувати. І тут дуже цікавий момент. З'ясувалося, що депутати проголосували тільки після того, за ті 1,5 закону. Не коли там щось там вони зрозуміли, ще щось, а коли їм запропонували по 5 мільйонів соцеконому на їх округи, які вони можуть використати куди вони хочуть. Меркантильне рішення замість державницької позиції. Це перше. Друге, у нас що, депутатів купують, як борзих щенків, чи що? І друге питання, а криза подолана чи ні? І МВФ буде чекати, поки проголосують, чи все ж таки почнуть якось перемовини з МВФ про зміну умов? Що відбувається? Ти можеш мені сказати? Ну і останнє питання. В цьому ж депутати кулуарно кажуть, їм дали гарантії, що НАБУ їх чіпати не буде. НАБУ і САП зараз знизять тиск на депутатів. І це якби один з додаткових мотиваторів голосувати. НАБУ і САП кажуть, ні, спростовуємо це, не може того бути. Але от цікаво, чи після Качного щось відбудеться, і чи просто будуть закінчувати старі справи, нових не буде. І може тоді це пояснює, чому ані Єрмак, ані Шафір не отримали досі підозри. То що у нас в цьому зеленому королівстві там? На все це в мене 3 хвилини відповісти. Окей, в порядку. Перше, криза не подолана, але як і передбачали з тобою в ефірі, я казав про це тиждень чи 2 тижні тому, голоси знайдуть. Просто знайдуть за допомогою товстих тек або товстих конвертів. А соцеконом – це найгуманніший спосіб купівлі депутата. Абсолютно законно. Гроші обліковані, гроші державні, гроші на щось хороше, що потім може зробити депутат на своєму окрузі, просто переспрямувавши ці гроші. А там, що він їх куди спрямує, який відкат він з них отримає, чи не відкат, чи вирішить якусь проблему електоральний зиск отримає, це вже умовно на його персональній совісті підставлятися чи не підставлятися, отримати зиск чи не отримати зиск. Ну, але це ж стандартний спосіб купівлі депутатів. І він задіювався і раніше. Зараз пішли знову цим шляхом. До речі, це не єдиний інструмент, який був задіяний. А вже не говорять про те, що реально зустрічей було багато різних. І уряд зустрічався, і Арахамія включився, і навіть Буданов включився, купа всіх включилася. Депутатам повернули частині депутатів і частину відчуття своєї значущості, що навколо них рухається політичний процес. Ну і от вони десь помасірували, десь соцеконом дали, десь теку потовстіше принесли і полякали, і все це спрацювало. От воно так і буде спрацьовувати ще певний час, хоча це екстенсивна форма, і воно буде спалювати, це як взяти, там, не знаю, в бутилі де щось завершується, вже там мед, наприклад, і просто по стіночках зішкрябувати. Ну, ще ложечку, ще 2 можна зішкрябувати. Там такий товстенький прошарок, але він вже на стінках наліплий. Це вже не основний об'єм. В такому режимі буде продовжуватись. Далі, момент з самою
парламентською кризою, він буде загострюватися. Загострюватися і з браком голосів, і тим, що потрібно змінювати саму модель, те, про що ми раніше говорили, для того, щоб цього не було далі і системніше. З приводу законопроєктів. Ще будуть голосування, перше, і проголосують частину, але не будуть голосувати в тому вигляді ані поштовий цей законопроект, так званий по бандеролях, ані по ФОПах в тому вигляді, як це планувалося. Зараз задача проголосувати декілька з цих вимог, 4 законопроєктів, прийняти 2, і після цього, припускаю, що так планується, вступити в діалог з МВФ з приводу змін. Бо тим, що блокувалися всі законопроекти, у уряду вже не було змоги говорити з МВФ по-серйозному, тому що МВФ міг сказати, так ви взагалі не здатні нічого прийняти. А тепер можуть почати розігрувати комбінацію, що, бачите, немає кризи парламентської, здатно голосуватися те, що може пролізти. А от те, що не може політично пролізти, ми це не зможемо голосувати. Давайте щось міняти, щось думати. І тут є об'єктивна складова. Наприклад, по тих же ФОПах норма абсолютно є дурною з точки зору зиску від неї, з точки зору адміністрування, скільки ФОПів закриється. Тобто всі математичні розрахунки говорять про те, що від цього держава лише програє. Що необхідно було б зробити? Ефективно боротися з мінімізацією податків великим бізнесом і середнім бізнесом за рахунок мережі ФОПів. Тобто є ціла низка варіантів пропозиції, є ціле змагання там під 10 різних варіантів, як можна це оптимізувати і як зробити цю боротьбу ефективною, і вирахувати цілі мережі відомих брендів, які працюють як не статусна компанія і торгівельна марка, а як просто мережа шаурменних, умовно кажучи, замість одного ресторану. Платять податки, як 10 шаурменних. От такі речі потрібно робити для того, щоб поповнити бюджет. І я думаю, що з МВФ діалог дуже скоро розпочнеться.